Параграф 6. Створення та виконання алгоритмів у середовищі Scratch. Які є способи створення проєкту в середовищі Scratch? У середовищі виконання алгоритмів Scratch можна створювати програми для різних виконавців. Для цього існує два способи. Зміна готового проєкту або створення нового. Перший спосіб передбачає зміну зображення виконавця чи фону сцени і програми в уже створеному проєкті. Для цього слід обрати вказівку відкрити в меню файл». При створенні нового проєкту обирають вказівку Новий. Як змінити програму середовище Scratch? Зміна створеної програми передбачає зміну команд, порядку їх запису в програмі. Або значень параметрів команди. Наприклад, якщо в команді повернути на 15 градусів, клакнути мишею на параметр 15, увести з клавіатури 30, то після запуску команди на виконання виконавець повернеться за годинку. За годинниковою стрілкою на 30 градусів замість 15. Щоб змінити порядок слідування команд, їх спочатку від'єднують від сусідніх, а потім розташовують за встановленим порядком просто перетягують мишею. Щоб використати нову команду, її переміщують з набору команд в область побудови алгоритму на вкладку скрипти перетягування миші. Команду у вкладці скрипти можна дублювати, видаляти і отримати про неї довідку, обравши відповідні вказівки із контестного меню. Дублювати можна також і групу команд. Слово дублювати означає робити те саме вдруге. На відміну від копіювання, діє дублювання не переміщує скопійоване в буфер обміну. Як створити новий проєкт у середовищі Scratch. Користувач середовища Scratch може самостійно створити проєкт. У ньому програму і відповідних виконавців. Розробка нової програми виконується за таким планом. Перше. Створити файл для нового проєкту з допомогою команди Новий із меню Файл. Друге. Задати виконавців. Третє – Спланувати події, що відбуватимуться на сцені. Четверте – Дібрати команди, які відповідатимуть запланованим подіям. П'яте – Перемістити обрані команди з контейнерів груп команд у вікно складання програми. Шосте – Задати значення параметрів команд. Сьоме – Упорядкувати і об'єднати команди в одну групу. Восьме – Запустити проєкт. На виконання перевірити правильність отриманого результату. 9. За потреби внести зміни до програми. Як додати виконавця в середовище Scratch? Додати чи змінити виконавця можна за допомогою кнопок, розташованих над вікном сцени, зробити копію виконавця, видалити виконавця. Збільшити розмір зображення, зменшити розмір зображення, після додавання копій виконавця його образ можна змінити. Можна також скористатися казівками новий об'єкт, намалювати, вибрати із файла, вставити випадковий.